Скажи чесно, як ти? Бувало і ліпше, але загалом нормально. Людина до всього звикає. Вигрібаю, в мене робота така. Це складно, та сумую. За сім'єю, в мене сім'я виїхала 24-го. Я почав пробувати медитувати. Кажуть, це заспокоює. Уяви, що в руках у тебе сокира, склади долоні одна до одної, зроби глибокий, плавний вдих і заведи руки за голову. Спробуй максимально напружити руки і тиснути долонями одна на одну. Потім із сильним, активним видихом зроби різкий рух вперед, ніби пробуєш розрубати сокирою повітря. Повтори вправу кілька разів до відчуття полегшення. Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут.